Jam Session з Лікою.UA. Вітання всім слухачам найтеплішого полюсу планети і глядачам каналу 402. Сьогодні у мене знову програма Jam Session, і сьогодні у мене чарівна жінка. А чому жінка? Тому що напередодні жіночого свята, жіночого свята весни, прекрасна, чарівна Ірина Ілійчук. А хто ж у нас Ірина? Ірина – старший викладач кафедри загального і германського мовознавства Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника і викладач китайської мови. І взагалі людина, яка знає практично все про Китай, про його культуру. Правда, Ірин? Всім доброго дня, щиро дякую за запрошення. Ну, не можу сказати, що все знаю, але досить немало. Дуже багато і будете з нами ділитися. Ну, для мене Китай – це якась така, знаєте, дуже далека країна з дуже таким великим розвитком. І мені здається, що нам ще працювати і працювати, напевно. Ви, знаю, багато років жили в цій країні. І взагалі розкажіть трішки, як ви туди потрапили, чому саме Китай, що вам там найбільше сподобалось, чи є щось спільне, схоже з Україною і взагалі. Що вас з ним пов'язує? Ви знаєте, Китай саме з маличку вже почав мене притягувати. Не знаю, звідки це пішло, але з маличку мені подобалось розтягувати свої очі ось так. Цікаво. І питати своїх друзів, чи я схожа на китаянку. Так, мені подобається їхня зовнішність, їх розріз очей, мені подобається їхні манери, поведінка. Тобто ще з маличку було якесь таке відчуття. Потім уже, коли, звичайно, подорослішла, поступила в університет, це був Нафтогазу, я, коли була на третьому курсі, моя тітка, яка на той час проживала в Китаї, вона вперше мене познайомила з цією загадковою країною, вона привозила світлини, мені дуже подобалася їхня архітектура, їхні будиночки з цими дахами завернутими, це і дітки ті маленькі, такі красиві, всі милі, і взагалі тітка... Панди. Та, ну, панди ще на той час не бачила, так, але пізніше я все-таки була в зоопарку і дивилася. Ну, вже тоді мене дуже зацікавило, я просила тітку, щоб взяла мене з собою в Китай. От моя мрія 2004 року збулася, я вперше полетіла в Шанхай. І це, звичайно, було надзвичайно. А це було легко зробити у 2004 році? Ну, не дуже. Тітка зробила так, що я поїхала викладати англійську мову у міжнародному садочку «Аврора» в місті Шанхаю. І на той час я навіть не знала ні хао, так як я не вивчала китайську мову, я не знала, як буде «Добрий день» китайською мовою. Тому а ще раз, можна? Ні хао. Ні хао. Отак, тепер мене всі китайці, які живуть в нашому місті Івано-Франківську, будуть знати, що я з ними привіталася. Так. Так, ні хао означає добрий день, ми можемо, це, але якщо буквально перекласти, це ні, це ти, хао, це добре. Тобто, ти добрий? Так, або клас. Тобі добра, ми ще можемо так трактувати, ось це дуже цікаво. А пізніше, після Шанхаю, коли я повернулася, я поступила в Прикарпатський університет, де в нас була китайська мова, потім я виграла грант і на 3 роки на навчання в магістратуру, на державну форму навчання. У Прикарпатському університеті була китайська мова, вже, значить, до вас викладали, так? Так, уже були на той час у нас китайці, викладачі два, один тобто, з Пекіну і з Харбіна. Люди, які справді там проживали на цій мові, так? Так, були вони і викладали в нас, правда, не дуже довгий час, тому потім були якісь зміни. А тепер я повернулася, і я дуже рада, і тепер я викладаю китайську нашим студентам. Це була моя мрія, тому що під час навчання у Китаї я дуже хотіла повернутися і знала, що в нас брак з викладачами, і я знала, як я хотіла на той час вчитися, вчити китайську мову, тому от... Зараз я викладаю. А як ви гадаєте, що спонукає? Ну, ви спілкуєтесь з студентами, так? Що їх спонукає вивчати саме китайську мову? Ну, там, не інші мови, так? Ви знаєте, дуже часто люди люблять собі робити такий челендж, так? І, наприклад, і мені завжди було щось цікаве, щось незвичне, щось неординарне, і навіть щось важке. В Китаї є такий гарний вислів: "Патанан та джоунан бунан єнан бу панан джобунан нан є бунан". Так, це можна сказати, як і скоромовка, наші студенти теж її вивчають. Це означає, якщо ти боїшся з труднощів, то вони будуть складні. Якщо ви не боїтеся труднощів, то навіть складне не буде вам здаватися складним. Ну, неймовірно, це ціла філософія. Так, і ви знаєте, мені дуже подобається мова, вона цікава, і вітаю своїх студентів завжди на першій парі, що ви вибрали одну з найскладніших мов світу, але водночас одну з найцікавіших,
по милозвучності теж вона дуже гарно звучить. І я гадаю, що вони вибрали, зробили правильний вибір. Знаєте, що мене найбільше вразило, так, коли я перше побачила Ірину? Це нашим слухачам і глядачам кажу. Мене вразила її посмішка. Так, вона така, знаєте, от зайшла, осяяла все, і більше вже нічого не потрібно. Це правда. Я не знаю, це якийсь ваш, ну, ви, напевно, така є людина, так? В Китаї люди так само є такі позитивні, привітні, і оця посмішка у них теж, вона щира і завжди вона присутня. І, ну, мені просто, я дивлюсь на вас, і я завжди вас бачу усміхненою, завжди. Так, ну, можливо, ви знаєте, так, я вважаю себе дуже щасливою людиною. По-перше, мені везе з людьми. Це така рідкість. Так, мені з людьми дуже везе. От в мене дуже хороша сім'я, батьки, брати, друзі, вчителі, наставники. От буквально завжди в мене на шляху трапляються тільки такі надійні, вірні, хороші люди. Також, знаєте, коли ви добуваєте, досягаєте своєї мети, якоїсь цілі поставленої, завжди це надихає і спонукає на нові звершення. І я дуже хотіла в Китай, я потрапила. Я хотіла гарно вивчити мову, бо я хотіла побувати на олімпіадах, я хотіла виступати. І в мене це все збувалося крок за кроком. Звичайно, потрібно надалі і вдосконалювати себе, і продовжувати працювати. Але все-таки я дякую за те все, що маю. І в Китаї китайці, вони самі по собі дійсно дуже дружелюбні, гостеприємні, позитивні. І ви знаєте, якась в них така аура дуже позитивна. І Китай, він завжди приваблює і притягує до себе. І він мені багато дав, можливо, багато впевненості в собі, багато можливостей. І гарні такі роки свого життя я там провела. І дуже вдячна за все, що я мала. У мене дуже багато там було таких цікавих історій. От навіть розкажу вас, в мене був там дідусь один, китаєць, він сам. Йому було на той час 72 роки, коли я своєю подругою виступала на сцені, ми співали пісню, і він підійшов і кричав «Браво!» і хотів познайомитися. Так ми познайомилися, і ми стали товаришувати. Він багато знав про Україну, він розказував, які знав міста. А він, звідки він знав? Він сам з Китаю, він багато читав у книжках. Ага. Так, дуже багато цікавився. Так приємно, що про дуже нашу країну люди читають. Це в Китаї, це в Ухані, так, місто, можна сказати, не таке дуже, дуже велике, як Шанхай чи Пекін, але на той час мені було дуже приємно, що він ще заспівав «Ревета стогне Дніпр широкий» китайською мовою. Нічого, це мене вразило. Мені кажуть, у мене мурашки бігають. Так, ви знаєте, і мені на той час, тому що ми з сім'єю звикли, коли ми їздили на море машиною з батьками, ми завжди співали українські пісні. І «Ревета стогне Дніпр широкий» – це була обов'язкова наша пісня. І коли дідусь заспівав, мені так стало приємно, я з ним дуже потоваришувала. Я йому дала українське ім'я – дід Остап. Ой, дід Степан, вибачте, він мені завжди казав «Доброго дня, я дід Степан». Клас! Так, і він дуже гарно співав, гарний голос мав, і мама моя подарувала йому вишиту сорочку, бо мої батьки теж були в Китаї. Mm-hmm. Він кожного дня її одягав. Я казала: «Дідусь, оце в нас носять на свята». Він каже: «Коли я до тебе приїжджаю, це для мене свято». Ну, настільки позитивна, приємна людина. Так, і от кажу, в Китаї от дуже багато людей, вони дійсно такі прості, відкриті. Бувало, що в таксі їхала в аеропорт, водій зі мною говорив цілу дорогу, бо я так, напевно, найбільше вчила мову з водіями, коли я їздила в таксі. Тоді я можу і запитати їх і про сім'ю, і про життя, і про все, що хочу, бо водії, вони все знають. Ну так, і вони справді дуже такі балакучі. Балакучі, так. І бувало, що навіть не брали гроші, казали: «Ні, нам дуже приємно, що ви з такої далекої країни до нас приїхали, так гарно про Китай відгукуєтеся». Ось такі бували випадки. Ну як можна не любити тепер таку країну? Це справді. А ще ви сказали, що ви співаєте. Я так розумію, пісня присутня в вашому житті. І звідки з'явилася ця ідея перекладати, тому що Ірина перекладає українські пісні на китайську мову, адаптує їх для того, щоб китайці більше розуміли зміст нашої мови, наших пісень, нашої культури, так? Так, коли я була в Китаї, теж часто виступала, бувало і на телебаченні, і на радіо, і їм теж дуже була цікава наша культура, українська. Мені хотілося більше їм розказати, більше поділитися, але, звичайно, дуже багато є, напевно, фольклор, це є така, можливо сказати, етикет певної країни. Так, мені звичайно хотілося їм більше розказати і через пісню саме передати більше нашу культуру. І я почала перекладати, і їм дуже подобалося, і бувало, що... А навіть важко от слова риму підбирати? Так, чи інколи риму буває. Якась є специфіка, так? Так, чуть-чуть буває, що риму, але в китайській мові є багато синонімів, що допомагає мені замінити слова. І так, як в них слова короткі, я можу переставити місцями, це не складає мені дуже великих складнощів, так. Слухайте, ще
я мала таку унікальну можливість і нагоду почути, як Іра грає на китайський флейті. Так, китайська флейта, я правильно сказала? Так, ну називається хулуси. Хулуси? Так. Одним словом, зараз будемо грати на хулуси. Юра подасть Іринці її черетак. Дякую. Щось неймовірне, чесно. Мені дуже сподобалося. Я хочу, я не могла упустити такий момент, щоб і наші слухачі, і глядачі могли теж почути цей цікавий інструмент. На жаль, глядачі не слухачі не можуть почути, але глядачі можуть побачити ось цей, так, покажи, будь ласка, на камеру, так. Ось він неймовірний. Так, це такий традиційний музичний інструмент. До речі, в Китаї є дуже багато інструментів національних, які мені хотілося б всіх їх освоїти, ага. Звичайно, за браком часу. Це там вже на місці ви освоювали, так? Так, це в мене колись була така історія. Один хлопчина, китаєць, він дуже гарно грав, і він я заслухувалася. Мені дуже подобався цей звук, і він мені подарував оцю хулуси, коли я їхала додому в Україну, вже поверталась з Шанхаю. І відтоді я почала підбирати те, що він грав, і почала підбирати, і ось так і навчилася чуть-чуть грати теж. Ну, давайте перейдемо від слів до діла. Тому прямо зараз ми будемо слухати Ірину. А що будете грати? Мабуть, заграю все-таки саму їхню відому мелодію, яку грають на хулуси, це пісня «Юя Гуанща да Фон Вейджу», «Бамбукове місячне сяйво на бамбуковому листі». Боже, як гарно. Тиночка пісні, ось звучить цей інструмент. Клас, можна ще раз назву пісні? Юя Гуанща да Фон Вейджу. Це щось неймовірне. Я не знаю, як це можна вивчити взагалі. Це, ну, я не знаю. Мені здається, що у мене із англійською є проблема, а тут ще китайською. А взагалі часто буваєте в цій країні? І чи розглядали варіант переїхати туди? В Китаї на постійне проживання. Ну, були у мене такі варіанти. Так, мені пропонували там роботу і ага. навіть в університеті викладати для іноземців китайську мову. Були пропозиції, але ви знаєте, я завжди хотіла повернутися. Я знала, як в нас тягне на заході... в Україну додому. Так, і саме додому, тому що все-таки в Києві є вже китаїстика, там і на сході в нас так. А от на заході я знаю, наскільки люди не дуже знають про Китай багато, наскільки мало знають. І мені хотілося би більше розказати про цю країну, тому що про неї можна говорити і говорити. Так як ви питали, чи є щось схожого, так, звичайно, є. Люди, в нас люди схожі по характеру, можна сказати. Цікаво. Вони теж з юмором, вони позитивні, наполегливі. Але, що, можливо, би нам треба було би повчитися. Більше повчитися в них, це більше бути вимогливими до себе. До себе. Так, от Китай, наприклад, що мене перше вразило, це коли я приїхала на навчання, я коли зранку бігала на пробіжку, я побачила, як студенти стоять в парках, чи вони біля бібліотеки, вони читають, ранішні читання таке. Книжки бувало читають? Так, шоста не година ранку. Не з телефона, не ні, з планшета. Ні, це були паперові, роздруковані матеріал. Це, і мене дуже це вразило, тому що інколи, навіть коли я йшла на пари, в них 8-й годині пари починаються, навіть дощ на дворі, все рівно студенти стояли і читали, і це їм не заважало. Це справді щось таке, і бібліотеки в них заповнені. Ви знаєте, що коли я писала дисертацію, я раніше мала вийти, щоб зайняти чергу, тому що до відкриття бібліотеки в нас вже була дуже довга черга, щоб зайняти собі хороше місце, чи там біля вікна. Собі, друзі, уявляєте чергу в нашу бібліотеку власну, так? Останній раз, коли таке було. Тому мені здається, що все-таки треба більше старатися, щоб досягти. Тому що освічені люди, та, вони завжди потрібні, вони завжди цінувалися в будь-якій країні, це правда. А взагалі, як там, от у нас дуже багато свят, так? Навіть так, от завтра у нас ніхто не працює, всі відпочивають, всі святкують. Як там з цим? В Китаї теж є свята, хоча я мушу сказати, що в них не так багато вихідних, як у нас. Так, найбільше це вихідних на Новий рік дають, якраз
якраз на свято весни, яке недавно вони святкували. На 8 березня в них це свято вважається, так? Але сьогодні вони вітають дівчат. От я сьогодні отримала. Так, для дівчат це сьогодні, 7 березня, це молодим дівчатам. Ну, вони це про нас, подарунки. Тому це сьогодні наше свято. Так, а завтра вихідний. А що дарують переважно? Переважно в них, це не є настільки китайське традиційне свято, звичайно, міжнародне. СМС-ками вони обходяться, можливо, дівчатам квіти так, дарують. Дешево. Дешево і нормально. Так, дівчатам квіти, конфети, так, це як і в нас переважно, так, але щоб особливо ні. Так само в них День Валентина, вони теж запозичили це вже з Європи, хоча в них є своє, це 7 липня, 7.07, це їхній традиційний День Валентина. А оце вони святкують Новий рік набагато так. пізніше, ніж так, ми. Так, тобто у них буквально календарі. Нещодавно так, рік тільки так, почався. Так. Як вони його святкують? Вони означають по своєму місячному календарю, і триває свято 15 днів. І що схожого? Собі. Так, ну, а в нас теж, дивіться, від першого до Василія майже теж 15 днів. І щодня це йде, коли родина збирається разом. А вони в цей час працюють чи в них вихідні? Ні, вихідні. Хоча зазвичай дають тільки тиждень вихідних, деякі компанії, чи буває, дають так, два тижні. Так, як і в нас. Так. В більшості так. випадків. Так, ще є в них свято середина осені, що дуже важливе. Вони їдять у той день мункейкс. Це такі місячні тістечка. Ми з студентами теж робили. Навіть студенти самі вдома пробували зробити щось схоже, і в них гарно получалося. Також ми відзначаємо свято ліхтарів. Ну, ось такі є деякі традиційні свята китайські, які... Я думаю, що багато. Наших слухачів ще дуже цікавить їхній рівень життя. Тобто, звичайних китайців, отак як людей, які ходять на роботу, працюють, мають сім'ї, їздять відпочивати, можливо, так. куди вони їздять відпочивати, які у них умови, чи, ну... Як там все це відбувається? Ви знаєте, тут в Китаї є велика проблема, що рівень між багатими і бідними дуже різний, дуже велика різниця між багатими і бідними. А середнього немає класу. Але зараз, якраз я, от, до речі, нещодавно читала новини, що от країна намагається зменшити бідність, щоб підняти рівень отих все-таки поселень бідних, ось там, де Тібет, Юнан провінція, ці більше південніші, південно-західна частина. Вони, по-перше, що не сприятливі умови проживання і немає ґрунту для вирощування урожаю, і кліматичні умови несприятливі. Тому, звичайно, нестача води, дуже є бідні поселення. Дуже відчувається. Я сама була, тому що... А є обмеження в народженні дітей, це правда? А було обмеження, але воно вже зараз скасоване, так. Але, якщо не помиляюсь, з 81-го року це було обмеження одна дитина в сім'ї. Зараз вже скасовано і можна народжувати і більше. Хоча, треба сказати, що не дуже люди хочуть народжувати, тому що дуже дорого обходиться дитина. А дитину з маличку віддають на різні гуртки, це і китайська каліграфія, і музичні інструменти, і спорт, і музика. Тобто дитина дуже загружена. Ну, а англійська, це все і... гроші коштують, так? Так, так. І, незвичайно, в садік хочеться якнайкраще. Там все платно. Тому, щоб одну дитину виростити... Але є виростити... якісь державні програми? Ну, тобто держава є, підтримує, є, так? Так, є, звичайно, і державні деякі програми, але звичайно, місць обмаль. Тому, щоб бути в топі, треба мати... А медицина? Мати... Медицина? В Китаї медицина щось схоже, як і в нас. Китайська медицина, знаєте? Традиційна. Традиційно, мені здається, що от я, наскільки було в поліклініках, в лікарнях, тобто вони більше зараз схиляються все-таки до європейської більше, до нашої медицини. Ага. Хоча є люди, які все-таки люблять китайську традиційну. Я теж пробувала на собі ось джиньдзяо, це іглоукалування, голкотерапію. Голкотерапія, так. Так, робили масажі, і вони, до речі, банками. Так само, пам'ятаєте, ми в дитинстві, мені так, мама так, робила. Баночний масаж. Так, баночний масаж, і в них дотепер теж роблять. Бувало, що роблять, ставлять якісь лампи, якісь на живіт, там, наприклад, якщо у вас шлунком щось чи ще щось. Тобто, все-таки лікарства вони роблять, оці традиційні, і на смак це жахливі лікарства, але є люди, що притримуються. Що було мені цікаво, коли я пішла от подивитися традиційну медицину, перевірити своє здоров'я, вони мені просто поміряли пульс. І все. І по пульсу вони мені сказали, де у мене що не так, чи щось так. Справді, по пульсу так. можна ви... Це, і аналізів не треба здавати. Так, і не треба здавати. Оце економна країна. Поміряв пульс.
Так, є. От старші люди, вони вміють по пульсу визначати рівень вашого, стан вашого здоров'я. І є такі люди, тому, але щоб попасти до нього, треба записатися раніше. Так, у певних, я пам'ятаю, то є певні і міста, і люди, які вони дотепер цим займаються і досить популярні, так? Класно. Ну, взагалі, дуже багато в мене думок. Я думаю, що ми могли би ще говорити і говорити, але, на жаль, наш час поки що вичерпано. Але, Іринка, я обов'язково запрошу вас ще. Ви поїдете ще в Китай, можливо, ще щось цікаве звідти привезете. Так, якісь враження, спогади, не знаю, можливо, щось цікаве там відбудеться за цей час. І ми обов'язково поспілкуємося. Поки що побажайте щось нашим слухачам і глядачам каналу 402. Так, я неодмінно ще будемо в Китаї, тому що наш університет активно співпрацює з Китайською Народною Республікою. І я бажаю усім чиняй до паньо мен джуні мен шин ті джен кан, ван ши ру і, гон ші фа цай, джуні мен шін лі, юе лай юе хао, чі ван ні мен нєн чін піо лян, шін сян ши чен. Побажаю всім вам міцного здоров'я, натхнення, щоб у душах ви відчували весну, щоб ви завжди тільки молоділи, працювали і відчували щастя, щоб всі ваші мрії збувалися. Дякую, Іринка, за те, що ви прийшли. Дякую дуже вам. Цікава розповідь. Друзі, почуємось і побачимось. Почуємось в програмі Jam Session на радіо Західний Поліс, в прямому ефірі і на каналі 402. Jam Session з Лікою UA.